Всім привіт! Презентую вам оце майки жіночі бренду Esmara. Вони представлені в трьох забарвлень. Ось такі є сині. До речі, їх матеріал віскоза та еластан білого кольору і ось такого коралового. До речі, вони ззаду на гудзиках ось таких. Розміру XS буде одна майка, розміру S 3 майки, розміру M 5 та розміру L теж 5 буде одиниць. Загалом в лоті буде 14 майок. Вартість такого лоту 1320 гривень, а собівартість однієї майки всього 94 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!